Партію наркотичних таблеток намагалася через львівський аеропорт перевезти група туристів. Як інформує галицька митниця, 20 українців, які прибули з Єгипту різними рейсами, запасли понад 1500 пігулок медичного препарату з вмістом діючої речовини псевдоефедрин. Таблетки містились серед особистих речей у багажі та ручній поклажі громадян. За відповідною постановою Кабміну, псевдоефедрин належить до прекурсорів, обіг яких обмежено. Про цей факт митники повідомили правоохоронців.